Вихід з гурту «Дідьо» не означає завершення музичної кар'єри. Екс-учасник колективу Олег Турко, більше відомий як Лесик, не перестає дивувати своїх шанувальників ані на мить. Музикант розповів нашій Каріні про те, які завдання поставив перед собою та як планує їх реалізовувати. Детальніше про все дивіться у нашому сюжеті. Певне, багато хто з вас знає талановитого мегапозитивного українського співака, екс-гітариста та засновника гурту «Дідьо» Лесика. Шов собі по вулиці і на бабів дивився, та чуть мені на башку сорелік не приземлився. Я вірю в ГМО, але не вірю в НЛО, та світам вилізло таке, що просто ого-го. Вихід з колективу став шокуючим для прихильників музиканта, адже нічого наче не передбачало такого повороту подій. Я взагалі нічого не збирався, ні продавати, ні не виходити ніколи. Мені комфортно було, я жив тим життям, все мені було добре. Mason Entertainment, три власники. І так, як я розумію, для чого три, якщо можна бути в два? Як говориться, здався без бою, ніби і все влаштовувало. І йти нікуди не хотілося, але в підсумку заяву про вихід зі складу гурту «Дідьо» музикант, як бачимо, все ж таки написав. За словами Михайла Хоми, у статутний капітал гурту «Дідьо» Лесик вніс 50 тисяч гривень. Після виходу зі складу колективу музикант виставив умову компенсувати його частку розміром в 5 мільйонів 202 тисячі гривень, тобто більше, ніж в 100 разів. Проте в результаті його прохання не вдовільнили. Свою 50-відсоткову частку у проєкті «Дідьо» Олег Турко переписав на пані Ольгу Кузьменко, матір Андрія Скрябіна, який був ініціатором створення колективу. Незважаючи на всю цю ситуацію, чоловік не розгубився, а навпаки активно продовжив творчу діяльність. Знаю я, що не хотіла ти жити так, як я живу. І тоді, коли я падаю, сам стаю і знову йду. Я встаю і знову йду. Лесик повідав нам свої плани та розповів дещо стосовно власних музичних проєктів. На сьогоднішній день маю два проєкти. Один «Дідьо», так як хтось знає, хто слідкує, то знає. Ну, а другий «Лесик сам», де я зараз тут дуже серйозно за то берусь. Там вже досвід великий, чесно кажучи. Там ще згадується ще з старих часів група «Форте» і «Кузьманок», одним словом, все на світі. От, і збираюся десь буквально, думаю, приблизно десь в вересні місяці вже почнемо сольники давати. Хочу зробити один концерт на день народження Андрія 17 серпня в Кривому Розі, там, де він загинув. В нього якраз день народження, тобто то. І хочу на тій сцені, звідки він поїхав, хочу зробити такий концерт і в пам'ять його, і щоб люди, ну, тобто на день народження, то не всі плачуть, тобто продовжити його, ну, не то, що кар'єру його, але свою, але іменно в той день. Тобто він там зупинився, а я почну. Ну, десь якось так. Бачимо, Лесик – людина творча та наполеглива. Ми не сумніваємось в тому, що у нього все вийде, тому бажаємо йому удачі і успіхів у всьому.